Шановні колеги, ви знаєте, в такий чудовий осінній вечір я хотіла б звернутися, ну, по-перше, з великою подякою до високоповажного батюшки Богдана, до чесних отців, які присутні у цій залі, до вас, дорогі брати і сестри, і сказати, що ми стоїмо на порозі унікальної зустрічі з універсальною сферою гуманітарного знання. Річ у тім, що які би обставини не виникали у нашому житті, чи особисті, чи професійні, чи якісь, я не знаю, і іншого спілкування, але нам так чи інакше доводиться публічно виступати. Я знаю за досвідом, що в університетах, хоч на першому курсі, хоч на п'ятому, у студентів, та й не тільки у студентів, виникає отой дивовижний острах того моменту, коли треба от вийти, а це називається таке місце дуже складне для невпевненого у собі мовця. Той курс, який я запропонувала, і батюшка благословив, це школа риторичної культури мовця-християнина. Тому ми за основу беремо риторику як синтез науки та мистецтва усної публічної переконуючої комунікації, як науку красномовства, як мистецтво живого слова. Щоб опиратися, нам доведеться, звичайно, пройти нелегкий шлях. За один місяць подолати і збагнути в такій скарбниці, які заховані в риториці, практично неможливо. І тому наша назва трошки зміниться порівняно з тією, яку ви бачили на сайті. Ми досягнемо риторичної майстерності публічного виступу, але за декілька років. Зараз ми почнемо спиратися на складники риторичної культури мовця-християнина. Тому що без основи основ, без базових засад неможливо говорити про надвисоке і надцінне. Я маю сьогодні дороговказ, який буде освячувати наш шлях. Це книжка митрополита Іларіона «Слово про закон і благодать». Це коротка її назва. Цю пам'ятку вивчають філологи на першому курсі, буквально в першому ж семестрі, як тільки знайомляться з давньою українською літературою. Її цінність полягає в тому, що в цьому унікальному творі, а ми говоримо про часи 1051 року, тобто про часи заснування, про рік тоді, коли митрополита Іларіона поставлено митрополитом у Києві. Більше того, цю пам'ятку усно читано на території і у храмі Софії Київської. Одне заняття буде присвячено пам'яткам духовного красномовства, тому що говорити про риторику, зокрема і професійно зорієнтовану духовну риторику, не про гомілетику. Гомілетика вивчається у духовних академіях і її викладають лише для чоловіків. А наше завдання буде оглянути різні жанри, різні види публічного мовлення і винайти свій стиль ораторського мистецтва. Так от саме ця пам'ятка допоможе, я навіть для тих, хто пройде з нами цей шлях, запропоную пройтися і зайти у Софію Київську, побачити ще раз ту вівтарну частину, де сидів митрополит Іларіон, і у присутності великої княжої родини було проголошено це слово. Саме видання унікальне, тому що воно містить такі розвороти, де є сторінка з давнім текстом, ще не розміреним на абзаці. Тут є крапки, але це дуже так помірковано. І ми зі студентами, коли починаємо вивчати, ми бачимо давній текст і бачимо його сучасну інтерпретацію. І, до речі, митрополит Іларіон дійсно вважається людиною, яка є покровителем і істориків православних, і філологів православних. Хоча будемо говорити і про великого нашого духовного наставника Нестора. А Несторів, як ми знаємо, є два – є книжний і некнижний. Книжний – це, звичайно, який написав літописи, звів літописи, а некнижний – от його можна вважати покровителем духовного красномовця і риторів
духовного спрямування, тому що він знав всі служби на пам'ять. І будемо говорити, що за давнім риторичним каноном, як і інвенція, як і елокуція, як і меморія, як акція, тобто усі ці складники риторичного канону нам знадобляться. А у цій пам'ятки, коли відкриваємо її, то студенти першого курсу не можуть збагнути. Там символ віри, там похвала князю Ярославу і його пращуру, князю Володимирові. Тобто тут так багато молитов і звернень таких, такого духовного спрямування, що саме ця пам'ятка освячує наш шлях у листопаді місяці. Ну, наприкінці нашого заняття ми матимемо ще одних покровителів нашого курсу – це трьох святителів, бо кожний з них і Іоанн Златоустий, якого так і назвала, до речі, жінка назвала у храмі, коли одного часу він виголошував свою чергову промову, вона аж з її серця вирвався такий визов. Каже: «Іоанне, ти такий мудрий, ти такий розумний, але скажи, будь ласка, просто, так, щоб ми тебе зрозуміли». Ну і інші батьки церкви. Тобто прослідкуємо за такою історією, хоча наш курс дуже обмежений. І ми будемо говорити про нас, сучасних, які живуть на початку 21 століття. За описом моделі, який я підготувала, будуть розкриті такі складники, як культура мовлення оратора або мовця християнина, культура мислення. Без цього неможливо. Звичайно, більш чоловікам зрозуміліша логіка викладу. Жінки більш схильні до емоційного впливу і до емоційного забарвлення свого мовлення. Культура комунікативна також надзвичайно важлива. Тут ми скажемо про культуру мовця самого по собі, тобто культуру його, як він виглядає, які його рухи, жести і так далі. А також другий складник, підскладник от цього третього компонента – це культура його спілкування. Правда ж, ми неодноразово бачили, як мовець дуже багато уваги приділяє написаному тексту. Коли текст або ці графічні знаки, вони переважають того спілкування, на яке, власне, розраховує аудиторія. Тому будемо помічати, коли це виникає. І, як правило, навіть ви зі свого досвіду, хоч і молодого, хоч і більш вже досвідченого, ви знаєте, що якщо це квінтіліана слова, якщо розум оволодів темою, слова приходять самі собою. Їх не треба шукати, вони зринаються з глибини нашого серця. І багато інших цікавинок. Ну, от знаєте, колись дорікали інколи в такому церковному середовищі. Адже дійсно написано, красномовство само по собі не спасає, воно не є спасительною справою. Проте у нас є унікальне завдання. Ми маємо передавати досвід, от чому я кажу про історію, ми будемо говорити про неї, треба передавати досвід поколінь до нащадків. Без цього місточка говорити про риторичну культуру, а тим більше про майстерність, практично неможливо. Ну і тим більше в закладі, який називається відкритим православним університетом Святої Премудрості, Софії Премудрості. Намагатимемося зазирати навіть в античні часи. Раніше, ви знаєте, було у давній Греції було засновано багато риторичних шкіл. Їх очолювали різні люди, і, до речі, не всі з них були великими риторами. Були такі, які надзвичайно давали цінні поради, як удосконалити своє мовлення, на що звернути увагу, як робити паузу, коли трапляється ситуація, що або треба щось говорити, або треба дати зрозуміти, тобто, щоб знання попередньо сказані трошечки осіли, і не обов'язково заповнювати усі паузи якимись там розмовами чи своїми думками, я вважаю так чи не так. Інколи, знаєте, всі ж були студентами колись і знають, що кожному хочеться виступити і висловити, бо треба ж там десь галочку поставити на семінарі чи щось, але
думка, окрема думка, вона важлива для кожної людини, це правда. Але для суті справи не завжди потрібно. Кожний з нас буде наважуватися бути мудрим, буде розуміти, пам'ятаючи про гріхи язика, які ми також згадуватимемо. Бо як і це, як називають таку ж риторику в такому негативному сенсі, як багатослів'я або пустопорожня балаканина. Оцього також треба уникати і інших, і іншим речам. Так от, наважуватися бути мудрими, і будемо згадувати такого унікального, унікальний образ оратора, якого звали Сократ. За 399 років до Різдва Христового він сказав, що Бог єдиний, і Він у мене в серці. За 399 років він, а його звинуватили у тому, що якась там така методика викладання була не така. Хоч сам Сократ не написав жодного рядка, він тільки передавав знання, він супроводжував свого підопічного скрізь усе його життя, пояснюючи йому, що відбувається у світі, з чого там зроблено. Тобто, ну, така традиція була тоді, звідки що привезено, який це на дотик, на якісь інші відчуття. І так, тобто, все це треба було проговорювати. От чому ми зі студентами також робимо факультативні заняття, щоб оцей цей запас знань, ерудицію, розширити свої оці шори, да, щоб зрозуміти і визначити свої улюблені теми. Нам абсолютно не треба говорити про все, що відбувається. З нас ніхто не питає нашої думки, але про свої стрижневі такі стратегічні завдання ми маємо завжди говорити. Ну, а тим більше, якщо це стосується віри, надії, любові і Софії. Отак, долаючи той острах античної культури, будемо переходитиму через окремі його етапи, звичайно, відкриємо дивовижний світ християнської культури, її появи, народження Христа, Господа нашого. Вона взагалі відкрила унікальні стосунки між людьми. І дійсно, якщо говорити про втрати у спілкуванні, то ми всі відчуваємо так чи інакше, що чи з нашими ближніми інколи втрачається такий особистий контакт і ота радість спілкування. І набути, оновитися, знову ж таки, через очищення, через сповідь, молитву і святе причастя ми маємо знову відроджуватися і йти далі назустріч у цьому дивовижному 21 століттю. Що ще цікавого? Ну, ми сказали про культуру мовлення, а там дуже багато складників. Я зупинюся трошки пізніше на них, навіть дам деякий перелік, бо не всі розуміють, ну що це культура мовлення? Адже ми не всі філологи, правда? Ну, я кандидат філологічних наук, тому мені простіше. Але будемо ж, які все ми не зможемо охопити. Принаймні із того переліку зупинимося на тому, знову ж таки, я опитаю, кому у кого є якісь слабкі місця чи якісь побажання, обов'язково порекомендую літературу. Якщо потрібно буде така потреба, то додатково зустрінемося чи будемо спілкуватися. Тобто кожен знайде хоч відповіді на якісь свої основні питання. Отож, і культура мовлення, і культура мислення, і культура спілкування. Але найголовніше, є ще четвертий показник, який, власне, і визначає мовця. Це благодать Божа. Бо і про закони благодаті ця пам'ятка, благодать, але ми світською мовою це трошечки в іншому руслі скажемо. Ми скажемо про культуру виконавської майстерності. Ми скажемо, що цьому також треба вчитися. Можна стати, отак, да, все вичитати від першого рядочка до останнього, подякувати за увагу, і це все логічно від першого, да, до останнього по тезах пройтися, щось обґрунтувати, навести якісь приклади. Але якщо не буде того живого, про яке ми сказали, мистецтво живого слова, та хай навіть не буде цієї логіки, та хай навіть не буде такого ж обґрунтування цієї тези. Але якщо ви скажете це щиро, повірте, і ви знаєте по собі, уже ми, так би мовити, схиляємося перед тим, що людині це також дано.
Отож, будемо брати для перших, бо у нас будуть самостійні роботи, у вас будуть самопрезентації особистості. Треба буде про себе сказати не багатьма словами, лише найважливіше – от те, що ви захочете. Буде у нас самопрезентація своєї ідеї, якою ви живете. Чи ви студент і ви, я не знаю, можливо, це ваша майбутня наукова робота, чи ви готуєтеся до якогось семінару. Якщо людина доросла, ви також маєте якусь свою концепцію. Спробуємо її, ви самостійно підготуєтеся, а потім кожен вийде на цю Голгофу, таку, звичайно, умовну. І спробуємо упродовж не більше 3 хвилин сказати найсуттєвіше, починаючи, знову ж таки, за тим риторичним каноном, оці 5 складників від вступу до основної частини, ну там не 5 складників, то трошки інше, вступ, основна частина і висновки. Колись от один із давніх ораторів сказав, що сама промова нагадує йому людину або людське тіло. Вступ – це голова, тобто це розум, це основа, про що ви хочете сказати. Тулуб – це оце є виклад матеріалу, який ви опрацювали і який ви, з яким ви хочете поділитися. А висновки – це як кінцівки наші, тобто ноги. Вони не мають бути довшими, ніж по пропорціях, ніж голова, і може навіть зі ступнею можна. Це можна 3 реченнями або трошки більшими, але має бути підведення підсумку цієї промови. І обов'язково, звичайно, подяка за увагу і так далі. Тобто будемо розкривати різні аспекти, які стосуються публічного мовлення людини-християнина, залежно від виду публічної діяльності. Звичайно, що це не лекція. Наші заняття також не передбачають лекції. І я думаю, що особливо студенти знають, що зараз орієнтація не на класичні лекції. Хоча я опиратимемося на класичну риторику, як давню науку, яка таїть собі так багато глибин, що там, як зазирнеш, то не знаю, як з того кладязя, люди чомусь не хочуть навіть брати і тисячної долі тієї мудрості, тих скарбів, які там заховані. Але ми будемо говорити про день сучасний. І з наших зустрічей спробуємо виходити з інтерактивного такого спілкування і виходити на ваші побажання. Я вже буду, чи це практичне якесь заняття, чи це презентація ідеї, чи, можливо, вам треба підготувати якусь роботу от найближчим часом. Одного місяця, звичайно, мало. Якщо брати до уваги лише техніку мовлення, а ми зупинимося, майже перше завдання, це буде пов'язано з базовими основами. Техніка мовлення, кажуть, ну як розвити цей голос, ну як зробити так, щоб з наших уст, щоб виривалися всі звуки, які є, да, в українській мові чи в інших. Для того є спеціальні вправи. От я хотіла звернутися до класика Бернарда Шоу, який описав в своєму «Пігмаліоні» таку ситуацію. І ви знаєте, за класичними постановками, що півроку треба було одному професору Хігінсу, який працював зі своєю підопічною, щоб вона навчилася говорити англійською мовою. Англійка навчилася англійської мови. Ну, хто бачив фільм «Моя прекрасна леді», то й розуміє, про що я кажу. Отож, техніку мовлення за одне заняття, а точніше, там буквально 20 хвилин, не більше такого інтерактиву, скажімо про приголосні звуки, голосні, і скажімо про сполучення голосних і приголосних, ну там буде здрі, здре, здра, здро, здру, здри, здрі, здре, здра, здро, і так далі. Тобто трошечки розважимося, поки не настав піст, ми можемо собі це дозволити.
Далі звернемо серед настанов, от і у Феофана Прокоповича, і у інших риторів є таке, що вибирайте, не бійтеся публічних виступів, вам все одно доведеться це колись зробити. Дуже багато людей, які через ось свою таку сором'язливість кажуть, та ні, знаєте, як кажуть, та нехай гречка, аби не суперечка, тобто так не хочеться сюди виходити. Ну от радять все ж таки не боятися, наважитися і вийти на це місце. Перед тим треба уявляти, знову ж таки, риторика, чому вона наука? Тому що вона вже має свої закони і правила. Є спеціальні правила, які рекомендують, що треба уявити, от, закон моделювання аудиторії передбачає, що ви, по-перше, перед кожним виступом, ви приблизно вже знаєте, на кого розрахований ваш виступ. Ви вже приблизно уявляєте ту аудиторію, де це буде відбуватися. Ви знаєте про технічні засоби чи якісь інші можливості. Ви знаєте, холодно чи спекотно. Були у мене випадки, коли гасло світло. Мої магістри були в захваті. Це ж треба було, щоб все, нічого не видно і все там уже. Але треба було продовжувати все одно. Може бути дуже шумно, а оратор, особливо якщо тема така актуальна, значима і не суголосна отим думкам, які в аудиторії, тобто слухачів, звичайно, можуть бути критично налаштовані до оратора. І от як тут зробити, щоб і достойно вийти із цього стану, і пояснити суть речей, і не втратити цього контакту з аудиторією, дуже такі хрупкі речі. Тому ми спиратимемося на модель ораторської діяльності, згадаємо таке величне ім'я, як Арістотель, оскільки це 4 століття до Різдва Христового і учений енциклопедист, який перший заклав фундамент під дуже багатьма знаннями і науками. І він цього написав, тобто сказав про три ключові моменти. Ви знаєте, взагалі-то в риториці нічого складного немає. От і тут лише три. Бачите, там було 5, потім 3, ще раз 3. А складників всього 4. Так що він сказав, що є оратор, тобто людина, яка взяла на себе відповідальність за риторичний вчинок. Є слово. Слово – це, власне, з чим прийшов оратор до аудиторії. І третій важливий ключовий момент – це аудиторія. Але в його моделі, якщо ми навіть зі студентами малюємо такі цеглиночки, ми з третьої цеглиночки аудиторії, ми малюємо стрілочки до аудиторії, тобто зворотний зв'язок. Оратор має обов'язком слідкувати, що відбувається в аудиторії. Буває так, що або хтось дивиться в одну точку, да, вибирає собі щось, або десь над аудиторією, або взагалі може так в підлогу, або отак от може ходити туди-сюди, що там робиться, невідомо. Ми будемо коригувати ці моменти залежно від психофізичних даних кожної людини, ну з тих, хто наважиться потім виходити на практичні заняття. Чому ж отут і закладено у цій психофізиці нашій, і закладено великі проблеми, тому що є загальні правила, загальні рекомендації, і вже стільки риторик видано, як на сьогоднішній день, то я перепрошую, можна відкривати, але через книжку це неможливо пізнати риторику. Тільки через мистецтво жилого слова, тільки через досвід публічного мовлення, через те, що ви будете кожного разу враховувати особливості і вашої аудиторії, і вашого сьогоднішнього настрою, і тих обставин, які впливають на ваше мовлення. Тобто, ну, якщо навіть сказати, знову ж таки, про риторику, на що ми спираємося, це на жанрову палітру. Оскільки ораторові доводиться виступати в різній аудиторії, не тільки як соціальні категорії, там різною за віком і так далі, статтю, іншими ознаками. Але жанри це мається на увазі, а ми спробуємо, залежно від того, в яких сферах працюють от наші слухачі, бо це, звичайно,
розподіл таких видів красномовства, як духовне, про яке ми вже сказали, це педагогічне, це академічне, це політичне, дипломатичне, судове, рекламне, журналістське, тобто їх достатньо широкий спектр. І скрізь є свої особливості, хоча база скрізь одна – це класика. Наша школа так… Опис, да, за описом тієї моделі, яку я підготувала, буде називатися «Школа риторичної культури мовця-християнина». Отож, перше заняття я вибрала такою цитатою, такою ключовою темою. Це слова риторики, самої риторики як образу, з такого ж твору, одноіменного твору риторика невідомого автора. Тобто до нас дійшов лише фрагмент, і тут звучать слова. Вона каже про себе: «Я світла слава і розумна сила». І от ми спробуємо увійти у цю галузь універсальної сфери гуманітарного знання і подивитися, які є скарби у цій риториці. Отож, саме про риторику як універсальну сферу, як теорію і практику ораторського мистецтва, про риторику загальну і професійно зорієнтовану, мету, завдання, зміст, сутність, основні риторичні категорії нашого курсу, про джерельну базу, я вже сказала, її дуже багато. Я з рекомендованого зверну увагу вашу не на багато джерел, скажу про видатну, можу сказати, видатну все ж таки риторку українську Галину Михайлівну Сагач, яка, я здивувалася, вже на цей момент має 10 томів вибраних праць, і яка знаний в Україні досвідчений науковець, педагог, ритор, християнка, то, звичайно, серед тієї літератури будуть і її праці. Ну, і інші, що до мовленнєвої комунікації, щодо риторики, щодо української риторики, це львівська автор Зоряна Кунч, чи мовленнєва комунікація, це Семен Абрамович та Марія Чекарькова, це Любов Іванівна Мацько, яка також створила декілька підручників з риторики і з культури української мови, ну та інші. Отож, це перше заняття, яке, знову ж таки, буде таким презентаційним. Після кожної, я не знаю, як це розподілиться, приблизно, якщо з 70 хвилин, десь наполовину буде, але це не теоретичний, це така, знаєте, це таке активне продукування отого нового, можливо, про яке ви ще не знали. Будемо вибирати, знову ж таки, найцінніше і практичні заняття, починаючи від техніки мовлення і від контролю ваших ораторських здібностей, навичок на перше заняття. А от на останньому, до речі, я б хотіла, щоб ви зробили відеозапис. Ну, по-перше, як і рекомендують, братися за теми, які вам близькі, а не за якісь універсалії, продумувати, в якій аудиторії і на яку аудиторію ви пропонуєте свою промову, і записувати себе хоча б на аудіо, щоб відчути, як звучить ваш голос. Щодо голосу, рекомендують голосно говорити, співати і взагалі не боятися. Навіть є спеціальні вправи, де ви можете без голосу, щоб розкривалися артикуляційний апарат, да? Це коли ми ще не виринаємо ніяких звуків, але за рахунок того, щоб розкривалися щелепи, тобто оця був зазір між нижньою і верхньою щелепою, щоб трошечки, да, про ці звуки говорилися. Ну і також дійдемо до того, що треба нам буде вчитися запам'ятовувати тексти, адже вони є складні. Є презентація на одну хвилину, та ми можемо її вивчити, звичайно. Ми можемо просто навіть нічого не записувати, написати три пункти і вийти з цим, і вже з оперцям, тобто, щоб ви бачили перед собою, і щоб ніякі обставини з залу вас якось не вибили з колії, або якісь питання, да? Бо інколи знаємо за досвідом, таке може бути. А є такі публічні виступи, які вимагають
читання. Тобто це, наприклад, у дипломатів дуже багато таких документів, в яких не можна ані кроку вправо, ані ні ліворуч, ні праворуч, там, бо це буде міжнародний шкандаль. Це треба обов'язково дотримуватися усіх норм, і тому це завжди зачитується. І я не знаю, чи будуть у нас дипломати, це взагалі там дипломатичний академії це викладають. Ну, а щодо мистецтва запам'ятовувати, як однієї з великих проблем, наскільки я вже з досвіду знаю, що є багато людей, які без паперу не можуть публічно виступати. Але їх треба, по-перше, тримати. З рекомендацій треба і вранці, і ввечері знаходити час, щоб хоча б одну сторінку проглядати близько до тексту. Це може бути фахова література. Я вже не кажу про літературу духовну, бо нам треба вчитися описувати її, тобто розповідати про неї. Це можуть бути сторінки життя святого, вашого духовного покровителя. Це може професійна бути література. Але тренувати пам'ять треба, щоб досягти, знову ж таки, якихось вершин. Тобто про ці головні речі ми скажемо на першому ж занятті. Розумію, що друге заняття – це пізнай самого себе. Отут зупинимося на оцих чотирьох складниках риторичної культури. Уже тут більше не буду повторюватися. Третє, це буде про заговори, щоб я тебе побачив, знову ж таки, того Сократа. Оцей вислів є зараз скрізь, яку риторику не візьміть. Як це заговорити, щоб от людина, інколи проводяться такі експерименти, закривають, ну це в невеликих групах, да, закриваються очі у людей, які не знають один одного. І хтось виходить, вони по черзі виходять. І лише тоді, коли аж хочеться зняти, да, оцю пов'язку, хочеться подивитися, що... Це як цей проєкт зараз «Голос» іде, коли співають чи діти, чи дорослі. І оце прослуховування «сліпе» називається, коли вони не бачать виступаючого. Вони тільки бачать реакцію аудиторії, або там є щось таке, що люди аж, я не знаю, настільки натхнені, чи зовнішнім виглядом, чи манерою виконання, чи зовнішністю. Або навпаки, настільки стишена аудиторія, що журі інколи не знає, що робити, що відбувається там. Інколи вони навіть і не знають, це одна людина співає, чи декілька, там таке різноголосся йде. Так от, знову ж таки, це допоможе, от, акторство, да, ми не в театральному інституті, ми не в консерваторії, тобто ми не будемо ставити голоси, і у нас і часу на це немає. Але деякі моменти, деякі аспекти ми обов'язково піднімемо. На цих заняттях скажемо і про невербальні засоби комунікації, про дихання, поставу, руки, погляд, усмішку. Тобто все, що сприяє от комунікації оратора з аудиторією, як творчий процес. А, власне, ми творчий підхід і маємо за таку основу. Безумовно, скажемо про уявлення, про риторичний ідеал в історичній ретроспективі, і лише деякі образи деяких представників я вже сьогодні згадала. Так от, щодо Сократа, заговори, щоб я тебе побачив, або про мистецтво презентації і самопрезентації особистості мовця християнина у публічній сфері діяльності. Четверте, ну, я назвала так, незнання законів не звільняє від відповідальності. Це юристи знають добре, але в духовному житті все теж саме. Є закони, і якщо не опиратися на них, як інколи кажуть, от ви проведіть тренінг. Ну, добре, але якщо тренінг просто так поспілкуватися інтерактивно, це одна справа. Якщо людина не знає бази, то він кожного разу, потрапляючи в іншу ситуацію, знову буде без виходу. Він знову не буде знати, як звертатися, як дотримуватися регламенту. І у мене, я сподіваюся, ще є декілька хвилин. Як взагалі себе поводити? Або скорочувати свою промову, або її навпаки треба якось розвивати свою тему, яка доручена тобі. Про головні риторичні категорії, як етос, пафос, логос, ну, засоби аудіовізуальності. Я тут ще подивлюся, що ми встигаємо. А отож, про незнання законів або до головних засад
із загальної риторики. Античний риторичний канон, його місце у сучасній системі законів і правил риторики. Скажемо дуже коротко про підготовку публічних висловлювань, які складники та етапи становлення. Отже, треба підготувати промову, треба зібрати матеріал, треба його опрацювати, треба вибрати все, відкинути все зайве, залишити найнеобхідніше. Знову ж таки, залежно від того, я кожного разу буду давати завдання, чи це одна хвилина, чи три, чи це наприкінці у нас буде дискусія. От я вже сказала, що хотіла б, щоб це був відеозапис, щоб кожний побачив прогрес, який це є на початку листопада і наприкінці. Коли, власне, добре б, щоб ми ще могли обговорити наше зображення. Часто люди кажуть, що це не я, у мене не так ходять губи, я взагалі не так рухаюся, взагалі це не мій голос і так далі. Якщо ви звикатимете, якщо ми звикатимемо до того, що ми слухаємо свій голос, розуміємо, як він звучить в тій чи іншій аудиторії, чи достатня сила голосу, чи, можливо, бувають ситуації, коли треба не криком брати, як в початкових школах, да, коли вчителька початкових класів починає зриватися на такі от високі ноти, а інколи взагалі треба знизити тон і взагалі уповільнити темпоритм мовлення настільки, щоб, можливо, привернути увагу аудиторії до якихось основних моментів. І ще одне заняття – це «Дай руку мені, людино, це буде наш форум духу». Це слова з поезії Ліни Костенко. Тут є продовження про модель ораторської життєдіяльності. Дійсно, от наші курси, навіть батюшка озвучив ці два напрями, що ми дійсно, як ті висловальники, які маємо за основу і стрижневі такі моменти, церковні настанови, які змушують нас триматися міцно, стійко і бути воїнами, справжніми воїнами, духовними ораторами, як архистратиг Михаїл, що був і щит, і меч, і шоломи, щоб всі частини тіла були прикуті, незалежно, жінка це чи чоловік. От такий духовний оратор має бути. А з другого, да, ми живемо у цьому світі, і треба навчитися комунікувати з різними людьми. А зараз такі виклики, що інколи викладачу, чи науковцю, чи ораторові, просто людині доводиться відповідати на такі незручні, можливо, да, і запитання, і актуальні проблеми. І як у цьому триматися, то я думаю, що Ліна Костенко якесь своїм життям дала приклад, бо вона взагалі скільки років мовчала, як поетеса, вона нічого не писала, все, що писала, було в стіл, тому що не хотіла йти на поступки з владою. Ну і багато інших поетів, письменників, публіцистів, які також дають нам приклади, як себе поводить оратор, залежно від обставин, які створюються довкола. Ще одне заняття – нам потрібна риторика єдності. І також будуть такі цікаві аспекти, оскільки мені, як науковцю, який на сьогоднішній день працює в Інституті вищої освіти, Національна академія педагогічних наук України, але загалом, ну і викладає на курсах, про які говорив батюшка, і є прихожанкою храму святого рівноапостольного князя Володимира, мій духовний наставник є у цій залі і підтримує мене духовно. Але також є ідея створення Української риторичної асоціації. Уявіть собі, зараз в Україні немає жодної кафедри риторики, немає жодного центру, де могли б об'єднуватися дослідники риторики, не просто викладачі чи вчителі риторики, яких дуже багато. А власне, останні роки свого життя, наприклад, я досліджувала таку проблему, як розвиток риторико-комунікативної культури сучасного університету, як інтегративний фактор формування академічної еліти. Здавна мріяла про авторський центр риторичної культури, де, власне, можна створити середовище для розвитку
от саме такої риторичної особистості, яка б не просто говорила про те, що їй буде на думці, да? І навіть не задумувалася, якою мовою це йде, а яка б осмислювала, а точніше переосмислила усе своє життя і вже своїми ногами і думками спиралася на ту базу, яка описана в риториці класичній, ну а далі вже прямувала своїм життям. Так що якраз у цьому занятті трошечки буде, є там і про проєкт «Бібліотека риторичних знань від А до Я». Якщо буде така можливість, можу навіть запросити до себе в центру, попрацювати з літературою. Ну, вже про наш дороговказ я сьогодні згадала, але там зібрано сотні книжок з риторики, не тільки вітчизняної, а й зарубіжної, оскільки останні 2 роки я досліджувала провідний і вітчизняний зарубіжний досвід розвитку риторичної культури. І багато років була і членом Російської риторичної ради Російської риторичної асоціації. В цьому році стала членом Канадського товариства з вивчення риторики. Маю дуже багато конференцій, поїздок і цікавлюся взагалі цими питаннями. І думаю, і вважаю це надзвичайно важливим на сьогоднішній день. Ну і про заключне заняття я також уже сказала, це як навчальна дискусія, яка допоможе і підсумки підвести, і тоді вже показати хоча б ту нашу робочу групу, яка візьме на себе таку місію засвідчитися на плівці. Так, зі своїми власними ідеями, або ми візьмемо загальну тему, яка також тут записана, або і кожний висловить свою думку, але фахову думку. Не просто так, що я щось про це думаю, а я це дослідила, і я прошу слова для того, щоб оприлюднити це. Сподіваюся, що про багато чого ми вже сказали, так що ви можете визначитися щодо курсу «Школа риторичної культури. Мовця християнина». Рада буду вас бачити на наших заняттях. Дякую.